Виконання, можливо, обурення громадськості з певних питань. Я сподіваюся, що там буде все-таки судова перспектива, в принципі, більш-менш справедлива. Відповідно, кожен з членів громади міста Тернополь має право захищати свої права відповідними правовими засобами. Але все-таки наша тема стосується обласної ради, відновлення її діяльності. Хотів би сказати, що все-таки конструкція побудови державності нашої країни, вона передбачає наявність конституційних норм, які є обов'язковими до виконання і не потребує там додаткових якихось механізмів підтвердження. Так от, конституційне право на вибори і конституційне положення щодо того, що саме президент України гарантує Конституцію, виконання Конституції, вони вказують на те, що відповідальний все-таки за ситуацію. І ясно, що людина, яка десь відслідковує, що тут в нас відбувається в області, це все-таки президент України Віктор Янукович. Ми давно вже зрозуміли, що ситуація не лежить в площині Тернопільській, оскільки от в мене навіть є лист від ЦВК. Так само, як ТВК не може зібратися в Тернопільській області, так само ЦВК не може зібратися в місті Києві. Чому? Тому що там склад приблизно такий самий. Партія регіонів, литвинівці і комуністи. Відповідно, блокується там постанова про встановлення факту грубого систематичного невиконання обов'язків окремими членами Тернопільської обласної виборчої комісії та дострокове припинення їх повноважень. Ця постанова просто не може бути включена в порядок денний, тому що за неї не голосують відповідні члени Центральної виборчої комісії, про яких я вже сказав. Задоволений тим, що бюджет не прийнятий. Тому що те, як вони планували бюджет на 13-й рік, те, як вони заставляли керівників освітніх закладів, закладів охорони здоров'я, писати, що в них спланований кошторис, що їм грошей вистачить на цілий рік там, і так далі. А тут виходить, що величезна діра, яка просто не була, на якій не було заплановано фінансування. Так чи інакше, як вже казав Володимир Леонідович, дійсно, просто було недофінансовано цілий ряд галузей на величезний суд. Що стосується міста Тернополя, то ми відчуваємо все-таки те, що обласна рада не працює. Чому? Тому що є розподіл транспортного податку на капітальні видатки, які ми могли спрямувати і на ремонти доріг, в першу чергу. Це в межах більше 5 мільйонів гривень. Що стосується невиплати зарплати, то також ми всі чудово розуміємо, як до особливості планування, діяльність бюджетних установ, є бюджетний кодекс, є формальний підхід, є розрахунок на потреби до мешканця. По розрахункам Мінфіну в Тернополі є лишні 5 загальноосвітніх закладів навчальних і 4 спортивних школи. Це по їхнім розрахунку. Відповідно, виникає потреба їхнього фінансування. Ця потреба на даний час тільки по освіті становить близько 16 мільйонів гривень. З власних коштів треба знайти так, щоб... Або сподіватися на субвенцію державного бюджету. Завжди це... Вона не може бути без господарської ради. Так, ну от я про до чого веду. Ви ж не зможете навіть дотації тих субвенцій отримати, поки не буде власного бюджету. Для міської ради, звичайно, критично. Це бездіяльність Тернопільської обласної ради, але з іншого боку, для районів це ще більша криза. Тому що там у вас свої хоча б є якісь ресурси. Що в цій ситуації свобода буде робити наступного? Ну, це питання, що там мандати. Ми були готові в грудні місяці минулого року скласти мандати, але ви розумієте, вибори будуть обслуговувати, навіть якщо на це знайдуться гроші, вибори будуть обслуговувати та сама територіальна виборча комісія. Ну, гаразд, далі, що ви це усвідомлюєте. Розумієте, тут мені цікаво, що, власне кажучи, в поведінці дорослої людини повинно бути усвідомлення, що вона робить і які наслідки цього всього. От я розумію, що ви робите, от ви, тому що ви розумієте, що ви робите, але наслідків свобода не розуміє. Тобто свобода думала, що вона поставить, як це, чах, а влада не поставить мату. Так матів ми бачимо достатньо, а свобода виходить в розгубленій ситуації. Тобто, а що? Добре, ви мандати не складаєте, а ще? А, перепрошую. Я сказав, що є дуже багато плюсів, дуже багато мінусів в ситуації. І тут можна загинати всі пальці всіх присутніх, скільки мінусів є. Але є один великий плюс, що може люди навіть ущерб свободі, ущерб
там, голосів підтримки там, і так далі, зрозуміють, що їхній вибір треба захищати. Треба захищати, тому що вибори – це не те, що ти прийшов на вибори і на вибори раз проголосував за 4 чи за 5 років, а ти повинен слідкувати, щоб твій голос був реалізований, щоб представницький орган був сформований саме на тих виборчих уподобаннях, які висловилися на виборах, тим і так далі. Ситуація зараз, свобода страждає, і члени свободи так само страждають, і всі члени територіальної громади, всі мешканці Тернопільської області. Я неодноразово говорив, що тільки не закладається підвалом дійсно до того, щоб на всеукраїнському рівні говорити про те, що Тернопільська область не здатна сама собою справлятися. Тобто це не немає еліти, яка за тебе дбає, так, нам кажуть, що я прошу виправити це питання з русла проблеми тільки свободи. Так, так. Тут йдеться просто про знищення органу місцевого самоврядування і як такого системи управління областю, представницького органу. І якщо в даному питанні десь піднімати, можна частково питання свободи як суб'єкта цієї проблеми, але ж ніяк де свобода самостійно вирішити ці проблеми не можна. Пан Олег зараз він. Знаєте, насправді мене важко зарахувати до фанатиків свободи, не так свободи до окремих її функціонерів. Але знову ж таки, це не є проблема свободи. Є проблема демократії. Ми називаємо обласну раду, хто то є, представницький орган. Тобто орган, який громада, громадяни, ми представили своїх представників, щоб вони вирішували наші питання. І тут не йде мова. Я вже чув багато, і, зокрема, там на громадській раді, коли був запрошений як гість, дуже дякую, що давайте ми зберемося без тих 19, ми давайте приймемо рішення. Я перепрошую, навіщо тоді обласна рада? Отут якраз оце підспудно і заганяється. Але це наша нам обласна рада. Давайте зберемо, проведемо вибори, збори, 5 чоловік, а пошла краще, зробимо президію якусь обласної адміністрації, яка буде затверджувати бюджети, кошториси і тому подібне. Не можна. Ви